Тобто вони в нашій місцевості розуміють, що їм стає складніше знайти собі поживу і включають власне оцю історичну пам'ять поколінь і згадують, де ж вони можуть нормально харчуватися, прокладають маршрут. Їх тут може бути близько 300 видів, і це відбувається щороку. Аби подивитись на це чудо природи, з'їжджаються як турки з різних міст, так і іноземні гості, аби побачити це озеро.